Добрий день. Так як говорю з представником української народності, буду говорити на українській мові. Я почув сьогодні ваш прекрасний виступ, реферат, де ви розказали про багаторічну роботу, яка ведеться по тому, щоб українська народність в Чехії, в Празі мала свою перспективу, мала свою будучність. Будь ласка, скажіть маленьку вашу предісторію, як ви потрапили в Чехію, як ви маєте відношення до Конгресу українців і про то на даний час ми вже чули, чим ви займаєтесь, але вкратце. Добре, так я сама народжена тут у Празі. Моя мама є з України, тато є чех, тобто я є пражанка. І що торкається моєї діяльності, я є голова об'єднання українців та прихильників України, диригент хору Святого Володимира, а ще маємо дома роля, так що я йду тим шляхом культурним. Ясно, добре, дякую. Ви живете у цьому суспільстві, у чеському суспільстві, в даному випадку у Празі, разом з багатьма національностями, в тому числі і з русинами. Ясно, що ті вислови, які десь звучать від певних політиків, певних людей в Україні, що такої народності, як русини, нема, звичайно, що не восприймається, тому що політика Чехії, Чеської Республіки направлена на те, щоб цінувати кожну національність, яка визнана в державі. Тому, якщо, наприклад, ви десь спілкуєтеся з представниками українських, скажімо, мас-медіа або українських видань, ясно, що на ті закиди, що немає русинської національності, ви не можете то схвально говорити. Я з тим, мені таке питання не завдали ніколи, але я сама вважаю русинську національну меншину. Зрозумійте, колись в 90-му році об'єднання було об'єднання українців та русинів, бо то ще не було можливе визначатися русином. Але то було початком року 90-го. Потім, само собою, як виникла російська національна меншина, я з ними співпрацюю і я їх вважаю. Мої колежанки, мої друзі є русини. Ми співаємо разом та російські, та українські пісні. Ми не маємо в тому проблем. Ваші слова то мені бальзам на душу, тому що, якщо би думали так українці, представники української народності в Україні, давно би зникла, скажімо так, надумана проблема якоїсь ворожнечі між русинами і українцями. Тому хотів би тільки ще одне таке питання вам задати. Ваші побажання. Я ще б хотіла одне доповнити. Завдяки пану Волошину, який співав у нас в хорі, я потрапила на Закарпаття. І потім я сама ще, мені було дійсно цікаво поїхати на Словаччину і подивитися коло тої границі польської, коло границі з Україною, як там живуть люди, як з ними можливо спілкуватися. І я пізнала зовсім гарний, трошки інакший світ від того, де родилася моя мама, тобто Волинь, Київ, де вона потім жила. Так що я хотіла то доповнити, треба слухати, треба розмовляти з людьми, бачити їх культуру, обичаї, а вони є інші. А тут треба вже вважати знову. Але тепер я забула ваше питання, то останнє. Я зараз задам питання, просто ви мене запалили останніми словами. Тобто треба глядати ті точки дотику, а не глядати ворожнечу. Само собою. То без інших слов. Просто це ясно. Чим і займається зараз фактично комісія або влада, яка займається народними меншинами? Вона хоче, щоб всі народності, які проживають в Чехії,
жили комфортно, жили в порозумінні і розбудовували економіку Чехословацької Республіки. А останнє моє питання, ваші побажання. Моє побажання, ну, щоб ми гарно і в здоров'ї всі разом спілкувалися і привітали Новий рік 22-й в домі будинку національних меншин. Добре, дякую. Будь ласка, представтеся і ваш статус. Мене звати Ольга Мандова, голова об'єднання українців та прихильників України, а голова Академії національних меншин. Добре. А інакше моя професія, я є вчителька. Педагог. Ясно. Раз ви вже сказали, просто доповню і вас з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я і саме головне, щоб не було ворожнечі. Дякую вам. Добре.